сандалі. Раритет взагалі суперовий. Їх аж дві пари, добротні. Видно, що новенькі майже. У мене в дитинстві були подібні сандалі, мама дозволяла вдягати їх лише на свята, жартує волонтерка Ольга Прилуцька. А ще показує радянські шприци і вату 1982 року. Тут у нас набір шприц, іголки, ті, що використовувалися ще в медичних закладах і оброблялися кип'ятінням. Загалом в центр приносять багато речей, саме таких, які ми просимо, каже Ольга. Але зрідка потрапляють до рук волонтерів і такі раритети. Хоча наші дівчата, до речі, сказали, що вата такої якості, яку в теперішніх аптеках вже не знайдеш. Дуже класна. От. Ну і інші речі, багато вже з яких ми або ж передали, зокрема, в нас були цигарки, які пішли на фронт до хлопців. От, вони дуже зацікавилися теж таким раритетом. І була в нас ще гумка із шпаргалкою всередині, мабуть, така сама цікавинка, яку ми знайшли в речах із книжками. До нас приносять дуже багато різноманітного посуду. Взагалі, навіть такі у нас цікаві речі є, яким вже, мабуть, дуже багато років. Але ж все одно людям це потрібно. Черкасці приносять усі речі, які мають, щоб допомогти тим, у кого немає нічого, каже волонтерка Олена Ковальова. Такі приносять старенькі тарілки, кастрюльки, навіть запаяні були такі у нас, ми видавали людям, і люди були дуже довольні. А цей годинник у перші дні війни принесла бабуся, каже Олена Ковальова. Старенька, мабуть, років за 80, і вона сказала, що, можливо, комусь це буде для переселенців, комусь буде потрібно. У гуманітарному центрі часто гостя. Збираю по сусідах нитки, заношу сюди. Постійно відстежую потреби волонтерів, розповідає черкащанка Лілія Іванова. Сьогодні купила трохи в магазині шампунь, мило, чай, кофе і принесла. У мене є смартфон, я вчора прочитала, я до цього приносила. Тут прочитала, то прикупила те, що треба, що в мене було, і принесла. Щодня при вході до гуманітарного центру допомогу від черкащан з перших днів війни приймає координатор Віталій Таряник. Буває, трапляються раритетні речі, не так часто, але бувають різні речі. Всім їм знаходимо застосунок. Я думаю, що на кожну річ знайдеться щасливий власник. Найбільша потреба зараз – це ліки, бо люди приїжджають з довгої дороги у стресовому стані, каже волонтерка Ольга Прилуцька. Довгий час перебувають в укриттях, це переважно підвали, сирість, тому дуже потрібні ліки. Вони розходяться найшвидше. Зараз трошки постало питання вже і засоби гігієни. Там шампуні, гелі, ну такого швидко розходиться, тому що відповідно видаємо кожній людині. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.